Ранкова зарядка подовжує життя та заряджає бадьорістю енергію на весь подальший день. Це добре знають покровські учасниці клубу «Золотий вік». Багатьом із цих жіночок далеко за 60, але вони із легкістю повторюють за тренером всі рухи. Раз, два, три, чотири. На спортивному майданчику 20 учасників групи здоров'я. У всіх настрій, як у професійних спортсменів. Виправдань для прогулів та невиконання повного комплексу спортивних вправ тут не буває. І одна справа, коли людині 30, а інша, коли 60 і навіть 80. Мені 80 років. Ну, хожу сюди вже, мабуть, года 3. Ходимо для того, щоб розминалися кості, себе лучше чувствуєш, лучше ноги двигаються. Мені 83-й год. Я вже 5 років хожу сюди для того, щоб само себе обслуживати, не бути в тяжесть дітям. Посещаю групу 5-й год. Чувствую себе отлично. Дома, живу в своєму домі, сама себе обслуживаю і участок приусадібний теж. Порівняно з трохи старшою частиною групи, інші взагалі відчувають себе молодими жіночками. Зізнаються, приходять сюди з задоволенням і кожного заняття очікують із нетерпінням. Ми давно вже займаємося тут, вот. І нам це дає здоров'я, во-первых, хороше настроєння, заряд бодрості на весь день. Ну і приходиш додому і общаєшся з домашніми в такому же хорошому настроєнні, встретиш людей на вулиці, як будто з улыбкою. Ну, в общем, все хорошо. Я хожу совсем немножко, місяць, ще навіть нету місяця. Я очень довольна, мені все очень нравится. І це дає мені здоров'я, силу, енергію. Я всіх призиваю, приходіть к нам займатися фізкультурою і на танці. Заняття проводить Зінаїда Бережко. Вона не професійний спортсмен. У групі здоров'я з перших днів її створення. Комплекс вправ розробляла разом із медичними працівниками. Тренер говорить, частенько додає нові вправи, які знаходить в мережі інтернет та журналах. Комплекс був розроблений з учетом возраста. Поэтому стараемся делать все то, что больше такие растяжки медленные. Вот вы сами видели, что мы не быстро делаем это все. Но все в меру. Девочки вначале вот пятку искали долго, потом сейчас уже большинство уже находят пятку. Было трудно поворачиваться. Точно так и любые упражнения вначале не ладились. А потом сейчас, смотрите, делают девочки неплохо у нас. Але перебільшувати з навантаженнями не варто, тому завжди на всіх заняттях присутня медична сестра, яка стежить за самопочуттям бабусь. До занятий ми зміряємо артеріальне давлення, слідимо за здоров'ям, а також контролюємо нагрузку і потім теж зміряємо артеріальне давлення. Взагалі ж група здоров'я при Покровському управлінні соціального захисту населення працює вже давно. І з кожним роком кількість бажаючих займатися у ній збільшується. Каждую неделю два раза у нас группа здоровья занимаются лечебной гимнастикой. Более 2 лет нам предоставляют фитнес-клуб. Хотелось бы сказать огромное спасибо, то, что предоставляет нам такое уютное место для проведения занятий. Нагадаю, що бабусі також відвідують тренажерну залу при управлінні соціального захисту населення. Але на заняттях спортом життя покровських бабусь не обмежується. Вони частенько збираються і відвідують екскурсії, проводять різноманітні вечори відпочинку та інші цікаві заходи.